У Києві арештували гелікоптер Костянтина Жеваго. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. За даними слідства, акціонер банку АТ «Банк фінанси та кредит» Костянтин Жеваго є безопосередкованим власником повітряного судна. Гелікоптер оформлений на іншу підконтрольну колишньому депутату юридичну особу. Однак на підставі матеріалів, зібраних слідчими ДБР, суд ухвалив рішення про арешт повітряного судна. У межах розслідування кримінального провадження Жеваго було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Також підозри повідомлені низці топ-менеджерів банку. Вони організували механізм розтрати 113 мільйонів доларів США фінансової установи, чим завдали шкоди інтересам держави та вкладників банку. На сьогодні накладено арешт на майно підозрюваного олігарха, а також пов'язаних з ним юридичних осіб. Зокрема, акції його підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств, 26 об'єктів нерухомості. Також накладено арешт на майно інших юридичних осіб, які пов'язані з колишнім депутатом. Рік тому українські оборонці визволили село Мощун на Київщині від російських окупантів. Тоді наші воїни не пустили ворога до Києва. Якби кремлівські загарбники прорвали цю лінію оборони, то дійшли б до Оболонського району столиці. Тому на початку Великої війни цей населений пункт став центром запеклих боїв. Обороняли село від ворога бійці Збройних сил України, Нацгвардії, Сил територіальної оборони. Коли на Гостомельському напрямку загарбників спинили, підірвавши мости, то вони спробували прорватися через Мощун. Росіяни били по селищу авіацією та артилерією. Загалом понад 50 наших воїнів загинули під час оборони Мощуна. Нині у річницю визволення населений пункт відвідав президент. Він віддав шану загиблим захисникам України біля пам'ятного знака «Янголам перемоги». Також вручив державні нагороди оборонцям. Наші воїни стримували ту ворожу навалу. Знищували їх тут, знищували елітні ворожі підрозділи, десантний військ, морської піхоти. Попри чисельну перевагу противника, його масований штурм і безперервний артилерійський обстріл. Окупанти тричі намагалися здійснити тут переправу основних сил і прорватися на Київ. Наші бійці тричі не давали цього зробити. І зрештою відтіснили ворога і змусили його відступити, втримавши Україну. Вихованець Львівського військового ліцею імені Героїв Крут став лауреатом конкурсу прози і поезії у Литві. Богдан Яковенко написав твір про те, що сам пережив на Донеччині під час російського вторгнення. Саме цей твір і підкорив конкурсну комісію. З юним лауреатом поспілкувалися журналісти «П'ятого». Радок, 6 квітня. Ми збираємося до церкви. І раптом телефонний дзвінок. Ми з братом усе зрозуміли. Розгублений мамин погляд та сльози сказали більше за слова. Цей день я дуже хочу забути. Мені важко описати емоції, які панували у нашій сім'ї тоді. 15-річний Богдан Яковенко зачитує фрагмент свого твору, який нещодавно визнали найкращим у конкурсі підліткової прози і поезії у Литві. Писав його на уроці української мови у Львівському військовому ліцеї. Під час написання твору я сидів саме на цьому місці. У мене була посмішка на лиці, бо я як відчував, що я звільняюсь від якогось тягаря на душі, тобто на душі. Я відчував те, що мені стає легше від того, що я ділюсь своїм пережитим. Я просто писав те, що я пережив, те, що я пам'ятаю свого життя, починаючи з самого дитинства, з 13-го року, коли я побачив, що таке війна. У лютому торік Богдан разом з мамою та братом переїхали із Сіверська, що на Донеччині, до Львова. Його батько пішов на фронт захищати рідну землю, але за півтора місяці родина отримала страшну звістку про його смерть. Батько залишився для мене в пам'яті як мужній в першу чергу, тобто він ніколи не казав, що у нього є якісь проблеми. Його завжди фраза була, і зараз всі згадують мої рідні, то що все нормально. Тобто будь-яка проблема не була б там, він завжди казав, що все нормально і що
все буде добре. Смерть батька підштовхнула хлопця вступити у Львівський військовий ліцей імені Героїв Крут. Богдан розповідає, батько завжди мріяв, аби син став військовим. Батько ще з 7 класу, він казав мені колись, він питав, ким я хочу стати. Я сказав, ну я не знаю, я думаю, в такому віці ніхто не знає, ким він хоче стати точно. І він сказав, що ну, тобі підійде більш військова справа, тобто ти станеш офіцером. Головні причини, чому я навчаюся на військову справу, це помста і захист держави. Чи вціліла рідна хата у Сіверську, хлопець не знає. Каже, рідні та знайомі з міста виїхали, адже нині там найгарячіше місце на фронті. Всю ситуацію, яку я знаю, це те, що кожен день там є обстріли, там кожен день щось руйнується. Ну і буквально моє місто стало таким, як Бахмут, тобто повністю зруйновано. Викладачі Богдана кажуть, адаптуватися у новому навчальному закладі юнаку було нелегко. Втім, нині у нього багато друзів та хороші показники у навчанні. Я помітила у Богдана глибину думки. Він це свідчить про те, що ця дитина багато пережила. Він у нього трішечки інше бачення всього. Ви чули, що він, скільки він багато пережив, коли був на сході України, скільки багато довелося пережити його родині. Богдан нині вчиться на першому курсі військового ліцею. Запевняю, якщо до його повноліття війна не закінчиться, готовий захищати країну. Однак сподівається на скорішу перемогу. Наталя Світлова, Львів, 5 канал. І далі Тер-5 знову продовжує марафон «Незламна країна», де ми аналізуємо всі поточні події, ну а також прогнозуємо можливі сценарії разом із нашими гостями. За кілька хвилин, ласкаво просимо долучатися. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Спілкування з жінками – це мій коник. Який? Золотий. Золотий коник. Золотий коник – легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном 0800 200 600. 0800 200 600. Клячі східці, вже ноги не ходять. Чекайте, я дошину. Що, здоров'я немає? Та яке там здоров'я на 6-му десятку? Я так думав, доки не спробував Геровітал. Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Запитуйте в аптеках, бажаємо здоров'я та аптека твоєї родини. Геровітал Енерджі та Геровітал Плюс – 500 і 700 мілілітрів зі знижкою 10%. А вже ж, а сина щось прихопила. Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи. Мазь живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Опа! О, живокост! Живокост повертає! Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках. Аптека АНЦ, аптека Копійка і аптека Шар. Мазь живокостом 100 грамів зі знижкою 15%. Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Купуйте зі знижкою 15%. Долгіт крем 150 грамів в аптеках аптека АНЦ, аптека Копійка і аптека Шар. Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого. Існують проблеми, які складно вирішити самостійно. Але рішення поруч. Медичний центр ДАР пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від нікотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти.